весілля. Про нього мріє кожна дівчина – втягнути білу сукню та дочекатися свого нареченого на білому лімузині зі святковим весільним букетом. Це так прекрасно. Весілля? Що це для чоловіків? Це щось... Окей. Ну то навіщо ви тоді робите нам пропозицію руки та серця? Щоб не руйнувати вашу дівочу мрію, одягти біле плаття, сісти до білого лімузину, дочекатися свого коханого з букетом на білому коні. Друзі, ви дивитесь Selfie Plus, і сьогодні ми завітали до творчої лабораторії Портал, тому що тут сьогодні відбуваються курси весільних координаторів. Дівчата, як зробити своє весілля надзвичайним та незабутнім, ми дізнаватимемося саме тут. Хлопці, як зробити своє весілля надзвичайним та незабутнім? Просто не заважайте своїм коханим. Селфімось! Весільне селфі! Весільний координатор. Що це взагалі за професія? Наскільки вона складна та відповідальна? Ну, на самом деле, любая профессия сложная, поэтому я не буду их сравнивать. Но это очень сложная профессия в том плане, что мы дарим праздник людям. Мы даем возможность молодым родителям и гостям отдохнуть в этот день. Свадебный координатор забирает все хлопоты на себя, экономя ваши деньги, нервы, время. И действительно, молодые могут в этот день отдохнуть. А якщо весільним координатором, ну ви весільний координатор, а мама каже, я все одно хочу брати участь в цьому всьому. Мама наречена. Ну, пожалуйста, если она хочет помогать, пусть поможет быть себе и гостям в отдыхе, в празднике, в этом дне. Пусть поможет невесте насладиться этим, почему бы и нет. А мы сделаем всю остальную работу, которая от нас зависит. А чи бували випадки, що наречена щось хоче, а жених до вас підходить і каже, я заключу двічі бізнесі, давайте такого не будемо робити? Ну, це ж їх день свадьби, тому він теж учитує її потребності і желання, тому такого нет, не все було. Все понятно, пацани, не проканаємо. Фоткаємося. Надо. Ти як весільний ведучий. Ви як весільний ведучий. Ти як весільний ведучий, розкажи, як особисто тобі допомагають координатори і чи потрібні вони взагалі на весіллі? Ну, знаєш, як сказав. Ти веселий ведучий, давай весело розповідай. Знаєш? Что бы хотел сказать в конце? Не, на самом деле, вот, не, это серьезный вопрос. Девочки очень хорошо помогают, если не помогают. Но тут, девочки, конечно. Девочки вообще по жизни очень хорошо помогают. Вот чоботы, чоботы, когда роблять чоботы... С бугая. Да. Чоботы с бугая. Це, ты сказал, что это иногда не дуже гарно. Це дивлячись, яка мама, правильно? Ні, це дивлячись, яка модель чобот. Ну, типа, знаєш, якщо лодочка, то дуже красиво. А якщо ви такі... От були випадки, коли наречена кидає весільний букет, а він застряє на вентиляторі, і подружки нареченої намагаються його збити і також застрягають. Ну, локони волосся, і в тебе таке бувало? Це провокація, я не буду відповідати на цей питання, це провокація. Всі невести красавиці, і у них завжди все виходить. Ну, крім одного, є там одна, у нас нічого не буде. Там він нетрадиційне весілля колись. В смысле нетрадиционные. Ну, когда невеста... Це... Мальчик. Да. Пока таких еще не вел. Если на таком веселье нетрадиционном у нареченої вкрадут туфлю, как визначити, что саме у нареченої вкрадут туфлю, а не у нареченого? По размеру, наверное. Там 39-й, там 41-й. Ты вважаешь, что у нареченої має бути менший размер? Какой размер? Я ты что, туп... ты, блин, ты пошлый такой! We'll be right back.
коли ви вже розширили свої кругозори в сфері весілля, ось ви знаєте, як ось зробити ідеальне весілля? Що є основою ідеального весілля все ж таки? Я думаю, что в первую очередь это настрой. Как ты настроишься? То есть, если ты понимаешь, что будет все здорово, вот, это в первую очередь, ну, это залог успеха. Вот, и, естественно, конечно, это уже потом с невестой, когда уже обсуждаешь, и ты тоже их настроить, вот, и все будет замечательно, главное доверить. Давайте тоді змоделюємо. До вас прийшов хрещений батько, молодой, і каже: «Юлечка», вже він після другого столу, «Юлечка, слушай, вот ти справляєшся зі своєю роботою, пісня». І починаєте цілувати. Хочу поцілувати в губи, а ти, тобі не можна відмовляти гостям, не можна їм грубити. Що ти будеш робити? Ну, я просто думаю, делікатно йому об'ясню, що извините, я на робочому місці. Я, звісно, дуже рада, що ви оцінили наші старання. Ну, давайте. Давайте після роботи. Давайте перед сподобатися. Як зробити весілля незабутнім для тих, хто любить трішечки випити? Це вже цікаво, що люди вирішили зробити весілля в такому стилі. І я думаю, ну, кучу барів зробити, не столи, як у нас зазвичай ставлять, а просто кучу локацій з барами, з різними напоями, з коктейлями, бармен-шоу влаштувати, можливо, якісь цікаві коктейлі, щоб робили гості самі, а не тільки бармени. Ну, я думаю, буде цікаво. Ну, ти кажеш зробити бари, щоб гості робили якісь коктейлі і саме приймали участь в цьому, а якщо вони, ну, накидаються нормально так, на цьому ж барі. Класно, ми ж туди прийшли для того. Весілля було в такому стилі. Так, вони накидалися, все, свині лежать. Ну, круто, така свадьба. Замість букета кидати коктейлі. Нещодавно цієї дівчини було весілля. Скажи, як це взагалі бути нареченою дружиною вже, фотографа? Це круто. Всюди фотки? Ну, всюди, так, можна сказати, що всюди, але взагалі це просто прикольно і, не знаю, навіть, ну, цікаво. А було таке, коли вам робили весільну фотку, що твій чоловік казав: «Ні, ти не так фоткаєш, дай покажу». І з того фотографував. Ні, було, ну... Були різні цікаві, дуже смішні моменти. Наприклад, Діма підбирав ракурс, іноді казав там: «О, от там класне світло, пішли туди сфоткаємося». І ми з фотографом туди йшли. Або потім, коли ми переглядали фотки, Діма казав: «О, а це я придумав там сфоткатися». От, це так. Запитала моя колега і казала, що ти дружина фотографа, правильно? Власне, ось він. Чи бувають у вас якісь інтимні фотосети? Це до мене питання. А у вас вони різнобарвні? Ну, типу, не разом? Ну, в більшості випадків ми в курсі інтимних фотосетів один одного. Так, бувають, тільки що одна була. Ми якраз підійшли до фотосет. Відлучались ще не. Ще не звідти. Сходи там сфоткайся. Чи бувало таке, що ти от просто приймаєш душ і він з камерою тебе фоткає? Діма, дай дуже... помитись! Тепер ти дав йому дуже цікаву ідею. Тепер сьогодні ми не так сфоткаємось. Це якщо ванна кімната не зачиняється. Звідки ти знаєш? Ні, ну такого ще не бувало. Не знаю. Не, ну є фотка, наприклад, там, де готуємо там пиріг чи щось таке. Ну, я не знаю, що це таємниця чи ні, але Ангеліна миється як справжній модель. Ніби її знімають. Ніби очікує, що зараз ти маєш вискочити з камерою і сфотографувати. Я таки заходжу, а вона така: «А що ти без камери?»
Розкажи, щось нового ти для себе відкрила, коли вже конкретно на курси прийшла? На курси? Ну, по-перше, я давно цього дуже хотіла. Як дізналася, що є такі в нас курси, одразу навіть не вагалась, прийшла сюди. І Мар'яна насправді дуже сильно нам допомогла зрозуміти цей процес зсередини, тобто як треба спілкуватися з людьми, як треба з нареченими себе поводити, з артистами, з ведучими. Тобто дуже багато всього за два дні, стільки всього для себе взяла, що тепер треба тільки працювати. Давай, знаєш, що ми з тобою уявімо? Я нестандартна нас весілля, я наречений, прийшов, ти координатор. Я кажу, здрасте. Здрасте. Добрий день. А мене Ігор звати, я хочу щось таке. Щось таке? Це яке? Ну, щось таке, ви ж спеціаліст. Так, ми можемо вам запропонувати безліч варіантів, але скажіть, що саме вам до душі, яка ви людина, весела, активна. Можливо, ви хочете щось таке більш спокійніше. Я веселий. Я бачу. Ми можемо вам запропонувати клоуна. Мені потрібно. А. Можемо вам клоун? Тільки щоб він вистрибував з торту весільно. Клас, добре. Так і зробимо. Я зрозумів. Тобто для кожної людини є свій підхід. Звичайно. Я знаю, ось весільний координатор має бути стресостійким. Наскільки ти стресостійка та як, в принципі, закалюватися від цих подразників навколишніх, якщо щось іде не так? Ну, до курсу я працювала і зараз працюю. Провіряю стресостійкість. З маленькими дітьми, тому стресостійкість, в принципі, в мене велика. Мені все одно, можна наплести косички, можна красити нігті, там, і от, якби стресостійкість, я надіюся, що в мене нормально. Моделюємо ситуацію. Настав час виносити весільний торт. Офіціанти його виносять, все гарненько, в тебе тут такий мікрофончик, ти кажеш там 3-4, погнали. І один офіціант спікається, і весільний торт падає. 5 ярусів. Ба-бах! І на весільну сукню нареченої. Вона в сльозах, наречений гігоче. Мама, весільна мама вже п'яна, їй все одно. А твої дії як весільного координатора? Наречену заберемо, заспокоїмо. І я думаю, ми постараємось якось так зробити, що так воно мало бути. Що? А може в нас дуже креативна свадьба з таким дуже цікавим сценарієм. Я навіть вихід можу тобі запропонувати. Просто швидесенько закуповуємо маленькі торти і кидаємо всіх дівчат в дружку, в свідка. На щастя, кого першого попаде, ти вийде заміж. Ну, буде нова традиція, типу кидаємо весільний торт. Настрій молодят – це основний секрет ідеального весілля. Тому закохуйтесь, одружуйтесь та селфіться лише з правильними людьми. Цьомки від селфі!